Два роки тому Валентина Григорівна наважилась на рішучий крок та очолила керівництво об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, що знаходиться за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 15. У ньому проживає порядка 70% бувшого вугільно-лимонного заводу. Це люди достатньо в возрасті в пожилу. Ми були привикли до того, що вони нічого не розуміють, нічого не вміють, вони погані избиратели. Это люди, которые не разбираются в законодательной базе. Председателя этого дома – это показатель с точностью до наоборот. Это человек, который смог организовать людей, который смог пройти казначейство, выиграть два конкурса, получить депутатские деньги, сделать для свое. И практика того, что в нашей стране есть, все зависит только от человека. Она инициативная. И, во-первых, она всю жизнь проработала главбухом. То есть у нас с финансами, я не думаю, що будуть проблеми, і не було їх, слава Богу. Ми запитали керівницю, що було зроблено за цей період. Поставили тепловий щитчик з допомогою жильців, поставили ворота, закрили, тому що рядом АТБ одно, второе, це був тут прохідний двор, і частично полатали кришу. Ми поміняли лежаки в підвалі холодної води і теплоснабження. Ми поміняли окна, зробили решетки на окна. Потім ми поспілкувалися з мешканцями будинку. За два роки у нас зроблено отоплення, зробили нам водоснабження, немножко кришу покрили, під'їзди, перший, другий зроблено. Ну, в основному решетки поставили, окна поставили. Ну, в принципі, нормально. Много ми стараємося робити самі. Очень многое. Ну, вы же видите, да, у нас цветы, у нас красиво. Ну, это так, как бы, чисто визуально просто. Валентина зізналася нам, що без допомоги не впоралась би. В нашій роботі очень допомагає нам асоціація, в якій ми состоїмо добробут, і відділ по самоорганізації населення Намеченкова 6. Большое спасибо всім членам колективу. Проте всіх проблем ще не вирішено. І зараз ці під'їзди пливуть вниз, отам з тої сторони. І у нас трещина, ну, яку ми за счет софінансування рішити не можемо. Звісно, хотілося б, щоб процент софінансування як-то пересмотрели. Собирайтесь. Работайте і делайте вместе. Тетяна Загора та Богдан Антоненко для ранкового коктейлю.